Демо замість воювати. Представник так званої ДНР Едуард Басурін обмовився під час відеозвернення. Мережі вже встигли відреагувати. Кажуть, нарешті в псевдореспубліці почали говорити правду. Давайте послухаємо. Президент Російської Федерації говорив о наших воїнах, як вони воюють. І там сказав фразу о том, що вони воюють за свою родину. Я чуть з ним не согласен. Може, я не прав, не маю права, но ми воруємо за отчизну. Ми воруємо за отчизну.